Hell yeah, hell yeah. Хорош. Ага, ага. Дигидон, дигидон. Хей, хей. Я підвожу підсумки, все, що за тиждень було. Дуже важливі новини, дикі кечовому зло. Давайте ми згадаємо, як пройшли робочі дні. І спокійною душею всі зустрінемо вихідні. Понеділок всі гуділи безперечно про те, що відтепер Зеленському безпечно. Якщо ти пам'ятаєш, журналіст отримав пендель, захищала президента секретарка Мендель. У вівторок посварились дві кубіти, Осадча і Паша не змогли порозумітись. В результаті Осадча інтерв'ю не випускає, бо міс України української не знає. Всереду усі подуріли і загрузли, українці випадково зустріли Тома Круза. Всі думають, гадають, що забув тут він. Кажуть, що знімає в Україні новий фільм. А четвер нас потішив як ніколи. Ви ж добре пам'ятаєте, як Тищенко Микола пояснював Штайнмайера і так завис, дядько, що почав казати про надувну ляльку. А ще депутат Ківа у раді тихенько заховався ззаді, набрав Юлю модель і ах, Ківа почав пестити пах. От такий був тиждень, ну і наостанок. Хочеш знати все? Слухай Хеппі Ранок. Це був каз для вас наостанок. Хочеш знати все, бро? Слухай Хеппі Ранок. Хеппі Ранок.